Привіт, друзі! Урок номер 25. Як писати клієнту і не виглядати бідно. У більшості дизайнерів проблема навіть не в навичках, а в тому, як вони пишуть своїм замовникам. І давайте підчеркну головну свою думку, що просити – це слабкість. А якщо ти щось пропонуєш, ось саме це експертність. І повір мені, друже, твоя перша фраза – вона вже визначає, скільки тобі заплатять. Давайте про це сьогодні поговоримо. Відео буде коротке, і я вас відпущу сьогодні. Що я маю на увазі, кажучи, не проси, а пропонуй. Ну, давайте так, я зараз вам наведу два приклади, і ви саме зрозумієте, де слабкість, а де те, що ви пропонуєте. Приклад номер 1. Добрий день, вам сайт не потрібний? Я дизайнер і можу недорого вам зробити. Ось саме так пише людина, якій потрібні гроші. А тепер давайте, ось у нас є віси, на одній чаші ось цей приклад, а на другій у нас буде: доброго дня, побачив ваш проект і є ідеї, як збільшити конверсію вашого сайта і зробити ваш сайт більш зрозумілішим. І якщо вам цікаво, я вам накину короткий прототип. Ось так пише, мій друже, людина, яка якраз пропонує цінність. Друга помилка, люди пишуть ось такі полотна тексту. Коли ви вже зрозумієте, ну навіть у мене не до вас така реакція, а реакція більше на замовників, які вважають, чим більше тексту я на сайті напишу, тим більше буде конверсія, тим більше буде ефективність. Ніфіга подобного. Чим менше тексту, тим більше шанс, що його прочтуть. Достатньо однієї короткої думки, яка показує, що ти не просто дизайнер, а людина, яка думає бізнесом. Ну, наприклад, зараз ваш головний офер на сайті, він губиться. Якщо ми виведемо його у межі першого екрану, а також надамо якісь соціальні докази, конверсія виросте. Я навіть можу це показати вам в проєкті. Ну, знову ж таки, якщо ти дивився попереднє відео, люди завжди люблять, коли говорять про їх бізнес. І навіть, зараз трішечки не по темі, але якщо ти хочеш дізнатися якусь пораду, прийди до людини, у якій є величезний досвід, задай це питання саме їй. Люди дуже полюбляють говорити про свій бізнес. У них рот не закривається. А твоя задача лише сидіти і записувати все це. Ще вам накидаю ідеї, які ви будете використовувати. Якщо, знову ж таки, ти дивився попереднє відео, ми розмовляли, де шукати клієнтів на розробку сайтів, і один з найефективніших – це писати людям, давайте я зроблю аналіз вашого сайту. Ось саме для цього прийому вам дуже буде корисно ось це почути. Ну, наприклад, написати: у вас дуже крутий продукт, але сайт перевантажений. Я б зробив спрощену структуру, яка буде складатися з 4 блоків, щоб користувач доходив до покупки без шуму. А ми знаємо, якщо лендінг – це що? Це, давайте так, нескінченна сторінка, у якій є функція скролу, просто скролимо. І чим нижче, тим менше людей доходять до нього. Звідкиля я це знаю, повірте, 100% не з потолка. Є і веб-візори, і є дуже багато інструментів, які показують дію користувачів по сайту. І там прямо показує, що на першому екрані, звичайно, конверсія 100%, і чим нижче ми знаходимося на сайті, тим менше вирогідність, що до туди дойдуть. І якщо навіть це ти проговориш вашому замовнику, тоді буде сенс ваших слов. А нафіга це мені мою сайт Вікіпедію, яка складалася із 1000 блоків, переробляти на 4 блоки? Ні-ні-ні. Далі, мій друже, тема важлива – це тон. Тон, я маю на увазі, з самого повідомлення. Ні в якому разі не вибачайся, ні в якому разі не виправдовуйся. Вибачте, що турбую, можливо, я помиляюсь, але... я ще новачок, але вашу задачу зможу спробувати. Приклад. Написала мені людина, каже: Макс, привіт, я нещодавно пройшов курси по маркетингу, давай тебе упакуємо, будемо продавати твої курси, і я буду твоїм продюсером. Добре, зробив там аудит, а потім надав PDF-файл, де, першочергово, хто я такий, а потім, що я пропоную. Хоча запотрібно було робити повністю навпаки. Що я пропоную, а потім хто я такий.
Пам'ятаємо, да? Якщо ми не снікерс, ми пишемо це шоколадка. Лише такі, як снікерс, можуть дозволити себе спочатку писати снікерс. Добре, і на першому екрані, де він розповідав про мене, там прямо написано досвід роботи 30 днів. Ну, я йому пишу, друже, ну а навіть якщо це так, це не запотрібно писати. Ну це ж відштовхує. Ти хочеш бути моїм продюсером. Я в цьому бізнесі скільки вже 8 років. Ти хочеш 50% від заробітної плати, а в компреді, камільське предложення, ти пишеш, що у тебе досвід 30 днів. Так, добре, повіяло мене вже знов не в ту сторону. Ще раз, не виправдовуємося, не вибачаємося. Просто запам'ятай, що ти не нижче клієнта. Ти партнер, ти рішення задачі. Ми не пишемо «вибачте, що турбую», а «побачив можливість покращення». Є прикольна дія, яка вирішить цю проблему. Я пропоную ось такий підхід. Ну, обов'язково кома і чому саме. Я тобі зараз дам 3 готових шаблони, які можна копіювати. Перша – це проблема, рішення, ідея. Привіт, бачу, що ваш перший екран забирає увагу, але не веде ні до якої дії. У мене є ідея, як покращити. І можу навіть зараз накинути невеличкий прототип. Окей? Ось це реально проблема, рішення, дія. Так, видумую на ходу, тому вибачайте, якщо буду тупити. Ну, я би це так назвав. Похвала, діагностика, пропозиція. Приклад. У вас класний продукт, але структура сайту, вона ховає, найголовнішу вигоду. І я знаю, як зробити її помітною. І навіть можу показати вам на прикладі. Похвалили ви спочатку, зробили діагностику і запропонували. Далі ідея і надання бонусу. Є думка, як спростити ось цей користувацький шлях на вашому лендінг-пейджі. А заодно я вам промалюю бейджик вашого сайту, а не просто вашого типу, та виправлю всі ваші помилки в адаптиві вашого сайту. Є ідея, є пропозиція, є навіть бонуси. Повторимо, ідея, бонуси, похвала, діагностика, предложення. І мій найлюбленіший – це є проблема, є вирішення, є ідея. Саме в таких структурах, мій друже, ти і повинен писати своєму замовнику. Ну, мається на увазі, саме так конструювати кожний свій офер. Фінали. І так, знову ж таки, у мене є великий досвід, і я знаю, що роздражає всіх замовників. І перше, клієнт не любить, коли в них щось просять. Але найбільше, що вони люблять, це пропонують рішення саме їх болей. Говори коротко, говори впевнено. І це не наглість, ти навпаки будеш автоматично виглядати сильним в їх очах. Як озвучувати ціну без страху, ми ще піднімемо цю тему. Ну а на цьому все, мій друже. Підтримай мене коментарем, підпискою, лайком, лише якщо це відео було для тебе корисним. Ну а з вами був Макс Куратов, зустрінемося завтра, пока.